Історія мало не переказ з американського бойовика. У Сокирниці чоловік, побачивши працівників обленерго, які прийшли до нього, аби відключити постачання за несплату, витягнув рушницю та з другого поверху свого ж будинку почав стріляти по працівникам установи. Одного з електриків під прицілом примусив під'єднати лінію електромережі. На це все прибули поліцейські. Надійшло повідомлення на лінію 102 близько 13-ї години про те, що місцевий житель Хуського району відкрив вогонь по працівниках ПАТ «Закарпаттяобленерго». Мешканець села Сокирниця дещо емоційно відреагував на працівників ПАТ «Закарпаттяобленерго», які прийшли йому відключати електрику за неоплату. Він відкрив вогонь. Для повного сюжету не вистачало хіба заручників. Майже 15 годин поліцейські вели перемовини з агресивним хустянином. І тільки близько 4-ї ранку наступного дня зловмисника із рушницею вдалося затримати. У будинку перебував один. 15 годин переговорів, чоловік втратив пильність, поліцейські його затримали. За цією картиною спостерігала сусідка чоловіка. Коли я прийшла, то я вже побачила сусіда у вікнові. І багато поліції і електриків. Біля мого дому електрики були, і тут електрики були. На що сусід відповідав те, що його спровокували електрики, і він постріл зробив у повітря. Я цього не бачила, як на одну людину, простого абонента, споживача електросіті, вибачте, то дуже забагато було поліції. То таке було, якби наркобарон, якби якийсь такий преступник, якби того було, я не знаю. Так як сусід, він нам ніколи загрози ніякої не приносив. У сусідах можна спитати кожного. Ніколи ніякої загрози не приносив. Про свого сусіда пані Мирослава говорить позитивно. Каже, в житті не бачила його в такому стані. Що ж спричинило таку агресію власника, вже встановлює слідство. На щастя, під час інциденту ніхто не постраждав. Тим часом працівники обленерго інформують агресивний споживач електрики, злісний неплатник. Споживач з грудня 2014 року не допускав працівників товариства до лічильника для зняття показників, а також не оплачував рахунки за спожиту електроенергію. У лютому 2018 року працівники ПРАТ «Закарпаттяобленерго» склали акт про недопуск до лічильника, в якому попередили споживача про відповідальність згідно з чинним законодавством України. Після цього споживач допустив працівників товариства до огляду приладу обліку, на якому ту мить було зафіксовано споживання на рівні майже 10 тисяч кВт за годину, що в грошовому еквіваленті становило 8,5 тисяч гривень. Після складання акту працівники ПРАТ «Закарпаттяобленерго» надали споживачеві рахунок на оплату, а 8 серпня 2018-го за відсутності платежу надіслали офіційне попередження про відключення. Що було далі, ми вже розповіли. Як запевняють представники, енергонагляду на територію будинку не заходили. Викликали споживача на двір. Донька ж підозрюваного розповідає, вже не перший рік конфліктують з працівниками установи. Адже лічильник поламаний, в будинку ніхто не проживав. Тільки останні 4 місяці батько. А рахунки приходили, каже жінка. Вони зняли щитчик 2 місяця цього року. Нині вже який місяць. І не можна не знайти ніякої згоди. Приїхали сюди відрізати світло. Батько, сусіди подзвонили. Мені сказали, що тут електрики хочуть відрізати світло. Я прийшла, спитала, в чому справа. Мені електрик сказав, що проблем немає. Я йому об'яснила, що тут ніхто не проживав. Він мені каже, проблем немає. Прийдіть, напишіть заяву, принесіть якісь докази, і то все рішиться. Згодом, за словами жінки, відбулася експертиза лічильника. І знову ж таки, з її слів, електрики сказали, що її присутність там не обов'язкова. Я була сьогодні в нього, звідала, що чого так істе поступили. Я від вас відповіді чекала якоїсь. Ну, він мені сказав, що ми не були коли щотчик провіряли. Він мені сказав, ви не були, вам заборгованість лишили. Тепер тільки через суд. Наразі ж по справі відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство зі зброєю. Відомо, що рушниця, з допомогою якої чоловік шантажував електриків, не зареєстрована. Наразі чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Трохи відходимо від конкретної історії. В обленерго розповідають, до чого тільки не вдаються жителі, аби не платити за рахунками. Розбивають лічильники, зривають пломби, навіть встановлюють магніти. Чи то інші пристрої, які зупиняють роботу приладів обліку, що й напрочуд шкідливим для здоров'я. І все заради економії. Ми шукаємо магніти. Якщо вони сховані, де знаходяться поза приладом обліку, його не видно. Це маленький, скажімо так. Да, оцей маленький, бачите, воно бачить.
Бачите, зашкалює прибор. Самі такі шкідливі частоти – це десь приблизно від 250 до, скажімо так, ну і далі, і вище. Вони всі шкідливі, особливо, якщо потужність сигналу дуже, дуже велика. А, скажімо так, оці пристрої, які використовують для зупинки лічильників, вони мають потужність і 20, і 30, і 50 ватт, то дуже велика потужність. Не зважають жителі і на величезні штрафи за такі дії. Тільки протягом тижня працівники установи зафіксували 24 випадки. Щоденно наші працівники виявляють такі випадки, складають акти про порушення і нараховують штрафи. Ну, наприклад, за 8 місяців цього року було складено вже близько 1200 актів про порушення і нараховано штрафів на суму 5 мільйонів гривень. Громадянам варто пам'ятати, що за такі методи передбачена і відповідальність у розмірі величезних штрафів, а відповідальність за здоров'я несете особисто мінімум перед собою.